У нацгвардійців Тернополя стартував другий навчальний модуль 2016 року. Боротьба із зовнішнім та внутрішнім ворогом – одне з основних завдань бійців Національної гвардії України. Більше у сюжеті. Боротьба із зовнішнім та внутрішнім ворогом – одне з основних завдань бійців Національної гвардії України. Розпочинається другий навчальний модуль 2016 року. Навчання особового складу – це основа успіху у виконанні поставлених службово-бойових завдань, які стоять перед підрозділами. Віктор Шершун побажав бійцям наполегливості та витримки, щоб навчальні дні не минули марно. За цей час військовослужбовці відшліфовуватимуть як теорію, так і практику, вдосконалюватимуть навики володіння зброєю. Кожен божий день особовий склад батальйону виконує завдання зі зброєю. Це служба з конвоювання, де перевозиться спецконтингент. Служба з охорони громадського порядку – це також та служба, яка вимагає від особового складу навченості, тому що кожен день люди заступають на службу, виходять в місто, і злочинний світ, він теж не спить. І, відповідно, люди повинні вміти і знати, як діяти в тих чи інших типових ситуаціях, які можуть трапитися на вулицях міста. Ветеран Національної гвардії Олександр Варакута переконаний, що потреба у цих військах була завжди. І вміння бійців необхідно вдосконалювати постійно. Наші національні гвардійці зараз, власне, стоять на шляху, скажімо так, відродження того, що було закладено ще в тому законі про Національну гвардію України. Нам треба творити, скажімо, довіру до всіх силових структур наших, довіру населення і до Національної поліції, до Національної гвардії, до Збройних сил, до Служби безпеки, до всіх силових структур. Терпіння, дисциплінованість, наполегливість і витривалість – такими якостями повинен володіти кожен військовослужбовець. В цьому переконаний солдат-нацгвардієць Артем Аліфанов. Військовослужбовець має справу переважно зі зброєю, повинен ставитись до цього максимально відповідально, ніякої халатності, ніякого легковажного ставлення до того. У Тернопільському батальйоні Національної гвардії несуть службу різні категорії військовослужбовців – офіцери, прапорщики, військові за контрактом, солдати строкової служби. Запрошую всіх бажаючих для проходження військової служби за контрактом в Національну гвардію. Заробітна плата військовослужбовця йде від 7 тисяч гривень. Відповідно, соціальний пакет. Соціальний пакет – це і надання відпусток, лікування особового складу в відомчих закладах Національної гвардії України і можливість навчатися в відомчих закладах як Національної гвардії України, так і в Збройних силах України. Так що всіх запрошую, будемо раді всіх бачити.